Росіяни тікають із правобережної Херсонщини під натиском ЗСУ. В цьому переконаний голова Херсонської обласної ради Сергій Хлані. І під час свого брифінгу із журналістами він підтвердив інформацію про підірвані мости, зокрема і про знищення мосту на в'їзді в Снігурівку у бік Херсону. Вони підірвали міст на виїзді зі Снігурівки в бік Херсону через канал, підірвали міст Нова Каїра, підірвали міст в Миловому. Окупанти готують таким чином собі відхід для того, щоб пригальмувати якраз натиск Збройних сил України. Окупантів сьогодні вже не спостерігають в Береславському районі, не спостерігають в Качкарівці, в Миловому, в Нових Каїрах, в Березинському, в Суханові, Червоному Ярі, в П'ятихатках, в Садок. Тобто на сьогоднішній день окупанти покинули ці населені пункти. Офіційної інформації ще немає, але і наявність окупантів в цих населених пунктах немає. Російські прапори зникли практично з усіх адмінбудівель у Херсоні. Про це під час онлайн-брифінгу заявив голова Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Він переконаний, що найближчим часом Херсон буде деокуповано. Знову зникли триколорні ганчірки вже на будівлях морського коледжу, морської академії та будинку профспілок. Тобто ми бачимо послідовний рух триколорних ганчірок за російським кораблем вже і в місті Херсоні. Поки що вона тріпається над мерією Херсонської міської ради, але я думаю, що і звідти скоро забереться, де й взагалі сам Херсон найближчим часом буде деокупований. Ну і відео, як зникають російські прапори з адмінбудівель у Херсоні, активно поширюють проросійські пабліки. Напередодні ж речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк застерегла, що росіяни спеціально вдають, що виводять війська з Херсонщини, а насправді рашисти готують багатошарову лінію оборони. Мости і плавзасоби окупанти теж підривають недарма. Таким чином вони відрубають шляхи відступу тим своїм військам, яким визначено триматись на правому березі Дніпра.